Село Руський Керестур – сучасний культурний центр жусинської нацменшини у Воєводині. Саме звідти майже три століття тому розпочалась історія найдавнішої української діаспори – сербських руснаків. По суті, вони були майже невідомі, але в 1897 році відвідав їх український етнограф Володимир Гнатюк, видав їхній фольклор у величезному томі, навіть двох томах, етнографічні матеріали з Угорської Русі, і він фактично їх представив українській громадськості. Сьогодні сербські руснаки активно підтримують свою словесність, мають власне видавництво для друку публіцистики та літератури. Чи не наймолодша письменниця з Руського Керестура Саманта Рад-Стоїлькович. Поезію пишемо вже з 15. Я пишу поезію вже близько 15 років. Починала з віршів для дітей, а згодом і для дорослих. В основі моєї творчості – любов, чи то до людини, а чи до рідного краю. Чоловіка чи спрям краю одрізаного. Книга Саманти, що зветься «Десь близько», двомовна. Твори подано в оригіналі та українською. Переклад здійснив Олександр Гаврош. Співпраця закарпатського письменника з руснацькою поеткою розпочалася ще з презентації в Сербії «Дослідження Олександра Гавроша «Блукаючий народ» про сербських руснаків». Автор каже, цією субкультурою цікавиться давно і без особливих зусиль вивчив мову настільки, щоб перекладати художню літературу. Я давно хотів спробувати себе в перекладі і радий, що це відбулося, тому що я вважаю, що кожен письменник має бути ще й перекладачем. Це дуже добра робота над стилем, над мовою, над розширенням якихось лексичних багатств. В принципі, це мова близькі, одна з найближчих мов до української літературної, так що тут не було якоїсь складності. Те, що я не розумів, звичайно, я контактував з авторкою, і це вона дивилася переклад, і ми доходили якоїсь спільної думки. Саманта Рад-Стоїлькович зачитала вірші руснацькою. Також упродовж зустрічі виступило чимало дослідників сербської діаспори. І на завершення присутнім презентували документальний фільм журналіста телеканалу ТС1 Максима Мельника «Маленькі історії Руського Керестуру». Так, сьогодні в сербському селі 90% мешканців – руснаки, далекий і близький народ, який чекає на багатьох відкривачів. То герб русинов.